тільки лінивий не говорив за останні три тижні слово «блокада». І справді зараз вся Україна, всі громадяни привернули увагу до того, що відбувається зараз на лінії розмежування з тими процесами, які пов'язані з фактично блокуванням постачання енергетичного вугілля групи А, антрацитової групи в Україну. Позиція фракції «Народного фронту» дуже проста. Ми вважаємо, що будь-яка торгівля з окупованими територіями має бути припинена за виключенням того критичного імпорту, який на даному часі потрібен українській державі. Ми вимагаємо, щоб уряд розробив перелік таких товарів, а в перспективі повністю заблокував торгівлю з окупованими територіями, ті товари критичного імпорту, без яких Україна не може існувати, мають бути поставлені з інших країн. Так, як це колись робив уряд Яценюка, коли ми повністю відмовились від російського газу і купуємо його в Європі, коли ми почали завозити вугілля із Південно-Африканської Республіки, і завозили ми його тоді, не в той час, коли у нас вже були пусті склади на вугільних шахтах, а завозили ми його тоді ще, починаючи з травня місяця.